ремонт, відновлення дитячих спортивних майданчиків, встановлення нових дитячих майданчиків, виконання ямкового ремонту дворів. Це додаткове озеленення території міста, впорядкування зелених зон, ремонт сходів до під'їздів будинків, переходи між житловими будинками, роботи по ліквідації надписів графіті на стінах будинків, споруд, також очищення лінії опор електропередач і тролейбусних опор, поточний ремонт фонтанів і встановлення нових лавок в існуючих парках, скверах і місцях загального користування міста Тернополь. І ряд інших робіт, які будуть проводити всі комунальні служби.